Зараз ми знаходимося на стадіоні Топільча дитячо-юнацької спортивної школи з футболу та інших ігрових видів спорту. На полях одночасно відбуваються дві гри. На цьому футбольному полі команди спортсменів 1996 і 1998 років народження. З рахунком 2-0 виграла команда випускників 1996 року народження. Тяжко, звичайно, грати. Я граю на зеленому полі, звичайно. А тут сніг, фізичне навантаження, ну і зима. Ніхто не готується так літом. Трошки тяжко дихати. І так, ну, дуже тяжке поле. Став зранку, сил немає. На цьому стадіоні грають спортсмени 1994 і 2001 років народження. Для 24-річних футболістів це третя гра за сьогодні. Гра видалася дуже важкою. Поле погане, погода, бачите, дишить. Ну, виграли 1-0, друга проігрували 2-0, ну, зуміли зібратися і забили 4 гола і виграли. Участь у змаганнях беруть випускники спортивної школи 10 вікових категорій. Вчора і сьогодні грають у підгрупах, розповів інструктор-методист дитячо-юнацької спортивної школи Віктор Вересюк. І команди, які займуть в першій і в другій підгрупі перші і другі місця, завтра розіграють між собою півфінальну частину. Це перша команда першої підгрупи з другою командою другої підгрупи і навпаки. І команда переможець півфінальної частини зіграють завтра за перше, якби визнається вже між ними визнається переможець кубка. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини.